Експозиція у краєзнавчому музеї налічує дуже багато експонатів. Тут є особисті речі, фотодокументи та світлини. Про найцінніші та найцікавіші експонати нам розповість завідувач відділу нової і новітньої історії. Тож вирушаємо на екскурсію. Знаходимося на початку теми «Тернопільщина в період Другої світової війни». І, власне, людина, яка не бачила Тернополя довоєнного, вона може познайомитися з цими матеріалами, побачити архітектурні пам'ятки нашого міста Тернополя. Таким чином ми даємо можливість відвідувачу побачити, який був Тернопіль до війни і як він змінився після війни. Тому що війна таким дуже тяжким катком пройшлась по території нашого міста. У нас тут були тяжкі бої. І в 1941 році, і в 1944 році. Бої 44-го року в нас представлені масштабною діаграмою «Бої за Тернопіль». В старе місто, тобто види, листівки і фотокартки з видами міста Тернополя довоєнного. Ця вітрина відображає початок німецької фашистської окупації території вже нашого краю. 3 липня 1944 року місто Тернопіль було окуповане нацистами, і ця окупація тривала майже до кінця липня 1944 року. Спочатку були спроби не пустити німців до міста, були там намагання Червоної армії чинити певний опір, але, на жаль, так, ми знаємо, що в перший період війни Червона армія відступала, і тому вона залишила і місто Тернопіль. Тут представлені багато матеріалів того періоду, які відносяться не стільки до того періоду, який символізує взагалі початок війни. Тут представлена зброя, тут представлені льотні військові шоломи, представлений льотний шолом льотчика Мороза. Є відомості, що він збив, один з перших збив німецький літак на територію нашого міста. На початку війни в Тернополі знаходився штаб Київського особливого військового округу. Саме війська Київського особливого військового округу в 1939 році, 17 березня, прийшли на територію Західної України згідно з умовами пакту про ненапад, який був підписаний між Радянським Союзом і нацистською Німеччиною. Окупація Тернопільщини тривала з липня 41-го по кінець липень 44-го року. І якраз у цій вітрині представлені матеріали, які відображають окупаційний період на території нашого краю. Звичайно, нацисти жорстоко поводились на окупованих територіях, особливо на територіях колишнього Радянського Союзу, зокрема на українських окупованих територіях України. Тут ми представляємо багато матеріалів, таких, які характерні для окупації. От, наприклад, гроші, які видавав Рівноемісійний банк, там Рівно був центром рейхскомісаріату Україна, от там видавалися гроші. Ось ми даємо талони на харчування, які видавали людям, які працювали на тих чи інших роботах. Люди на окупованій території, звичайно, жили дуже в тяжких економічних умовах, промисловість не розвивалась, не було в чому взуватися, наприклад. Ми даємо такі солом'яники, взуття шили звичайної гуми такої. Так що це також, як то кажуть, свідчення війни. Це свідчення війни, речі передані людьми, які пережили оцю війну. Далі в нас є матеріали про єврейське гетто, тому що у нас в Тернополі воно десь з кінця існувало майже до початку 43-го року. От багато євреїв в Тернополі було знищено, тому що в Тернополі до війни проживало багато єврейського населення, майже половина в місті їх було. Потім, коли в 43-му році німці проводили перепис населення, то він складав уже не 45 тисяч, як було в 39-му році, а всього 26 тисяч. Це населення міста Тернополя. А населення області за час війни зменшилося з 1,5 мільйона чоловік проживало в області до війни, а після війни їх стало десь приблизно 1,088 мільйона. Так, то на що на 400 тисяч втрати. Це не значить, що втрати були тільки такі, вбиті, поранені. Це втрати різного характеру. Люди емігрували з території. Було знищено, як я вже говорила, багато єврейського населення. Тобто це всі загальні втрати становили близько 400 тисяч. Лановеччина, 29 квітня 1943 року, відбулася страшна трагедія, село Молодьків, в якому проживало десь понад 600 тисяч жителів, було повністю спалене. І на основі спогадів, на основі таких різних людей, які були ще люди, які бачили цю, пережили цю трагедію, вдалося створити ось таку художню діораму львівськими художниками.
Важливе місце в експозиції розділу Тернопільщини на період Другої світової війни займає діорама «Бої за Тернопіль. Весна 1944 року». Коли наша експозиція відкрилася в 1982 році, то цієї діорами в нас не було. Але в нас стояло завдання, що саме ці події, які стали дуже тяжкими і такими трагічними для історії нашого краю, ми все-таки вирішили відтворити їх в спосіб діорами. Тому що на той час, та й нині, мабуть, використовується в формуванні музейних експозицій такий метод, як діорама. Діорама дуже, вона не тільки використовує матеріали, там історичні факти, наближені до тої чи іншої події, а діорама ще змушує, викликає такий емоційне враження, тому що художники стараються, власне, ще втілити в діораму події, які відображені в діорамі, втілити їх максимально художньо. І от за допомогою там військових консультантів, за допомогою літератури, спогадів, нам вдалося от створити цю діораму. Створили її львівські художники, Сінгаївський, Дане. От, вони багато працювали над створенням цієї діорами. І в 1984 році ця діорама в нас була створена. Подобалась відвідувачам, завжди всі гарно відгукувалися про нашу діораму. Ми бачимо тут центральну вулицю нашого міста, тепер бульвар Шевченка, бачимо, бо тут, власне, були зосереджені найбільші бойові дії весною 44-го року. Бачимо палаючий домініканський костел, який був дуже знищений. Був знищений костел єзуїтів, там, де зараз швейна фабрика. Коли швейна фабрика, зараз там невідомо, що знаходиться, але це частина костелу єзуїтів. От бачимо будинки зруйновані. У цій вітрині представлена діяльність УПА на Тернопільщині вже в період після відходу німців з нашої території, після приходу Червоної армії. Боротьба продовжувалась в інших умовах, продовжувалася вже не з німецькими окупантами і не з Червоною армією, а з силами НКВД, яких було дуже багато тут. Вони такими іншими зовсім методами, диверсійно-терористичними, фактично боролися з національно-визвольним рухом. І тут таким символом цієї боротьби були Криївки. Повстанські Криївки, і одна з них представлена в нашій експозиції. Автор цієї Криївки – тернопільський художник Володимир Ковтун. Вона знаходилася певний час в КГБ, а потім вони передали нам до музею. Я там розповідала в попередній вітрині, де ми відтворювали окупаційний режим на території Тернопільщини, а тут у нас представлені матеріали про дивізію Галичина, яку нам надали наші земляки, які після війни жили на території Великобританії, Сполучених Штатів Америки. Завершальним таким моментом цього розділу експозиції є ось ця така досить хвилююча вітрина, наповнена меморіальними речами тих, хто в тяжкі повоєнні роки знаходився в сталінських таборах ГУЛАГу за участь у національно-визвольному русі. Ці люди, які потім поверталися вже в хрущовську відлигу або в інші роки до кінця 50-х років, вони потім були реабілітовані, звичайно. Але ці люди, важливо те, що ці люди мали з собою ті меморіальні речі, які вони зберігали в таборах, або везли з собою в табори, там зберігали ті довгі роки, хто скільки був, 10 років і більше, а потім з ними ж поверталися.